Провокація до Кримської платформи. Київ засудив чергові затримання в окупованому Криму. Феномен із наслідками. Львів накрили зливи небувалі навіть для нього. На черзі столиця. Діти в школу, пенсії по-новому. Або ні. Як отримати пенсію з 1 вересня? Актуальні та важливі теми дня, що минає. Оглядаємо у випуску новин. У студії Олексій Фадієв. Вітаю. Щонайменше 120 українських громадян та членів їхніх родин виявили бажання евакуюватися з Афганістану, так повідомило вітчизняне МЗС. Зараз посольство України у Таджикистані та Пакистані формують перелік тих, хто хоче полишити країну, захоплену талібами. Аби отримати допомогу, люди мають повідомити цим посольствам свої контактні дані та місце перебування. Родичі в Україні також можуть звернутися на цілодобову гарячу лінію МЗС. Однак навіть приблизних термінів можливої евакуації у Києві поки що не називають. Ну а ситуація в Афганістані вибухнула відтоді, як президент США оголосив про повне виведення свого контингенту з цієї близькосхідної країни. Штати увійшли в Афганістан у жовтні 2001-го. Коаліції з понад 40 країн під проводом НАТО, а фактично США, вдалося завдати талібам поразки та усунути талібан від влади. Протягом 20 років військова присутність американців та їхніх союзників забезпечувала можливість реанімувати афганську державу та досягти низки прогресивних змін у суспільстві. Про історію афганської війни та про її сучасні наслідки розкаже Світлана Чернецька. Ведення військ у Афганістан став відповіддю США на теракти 11 вересня 2001 року. Відповідальність за атаку взяло на себе угруповання Аль-Каїда. Його лідер Усама бен Ладен перебував у Афганістані під захистом Талібану. Штати швидко усунули талібську владу і залишилися, щоб ліквідувати терористичну загрозу та підтримати демократію. До США долучилися союзники з НАТО, зокрема Велика Британія, Франція, Німеччина. Це затягнулося на довгих 20 років. Наша війна була правою в Афганістані. Франція там завжди мала єдиного ворога – тероризм. Наше воєнне втручання не мало на меті замінити суверенність чи нав'язати зовнішню демократію, а лише захистити міжнародну безпеку та стабільність. Усі ці 20 років Штати із союзниками тренували афганські війська та оснащували їх усім необхідним. Перевага над мізерними та слабкими силами Талібану була незрівнянною. Безапеляційну перевагу на полі бою давали повітряні сили уряду, адже талібам така розкіш була абсолютно не по кишені. За документами, Національні сили безпеки країни нараховують понад 300 тисяч бійців. Ми витратили більше як трильйон доларів. Афганське військо стало чисельнішим, аніж багато наших союзників у НАТО. Ми дали їм усі необхідні інструменти, дали їм усі шанси визначити своє майбутнє. Але єдине, чого не могли їм забезпечити, це бажання боротися за це майбутнє. Перед прийняттям рішення про вихід з Афганістану американські та британські генерали запевняли, ця армія сильна і потужна. Але так було лише на папері. Насправді військо пронизане корупцією. Зарплату виписували солдатам-привидам, які існували лише у документах. До бійців не доходило оновлення амуніції, банально не вистачало набоїв та навіть їжі. Відповідно, численні втрати на полі бою та постійне дезертирство. Ми думали, що в цій війні є дві сторони – місцевий уряд і Америка з одного боку, а Талібан – з іншого. Але насправді таліби та місцеві чиновники співпрацювали. Уряд був корумпований та неефективний. І коли довелося, стало очевидно, що ніхто не хоче боротися та ризикувати життям у війні, яка вже була втраченою. Тож, щойно США почали виводити останні війська з Афганістану, Талібан пішов у наступ. І без особливих зусиль не просто повернув контроль над колишніми територіями, а й захопив нові. Зараз угруповання отримало значно більше влади над країною, аніж це було 20 років тому, до міжнародного втручання. За ці 20 років ми не досягли своїх цілей, тож мусимо визнати, що це була неуспішна спроба, і так, ми маємо зробити висновки та вивчити цей урок. У майбутньому треба ставити собі менші цілі. Захід визнає абсолютну поразку в Афганістані і проводить активні консультації, що у цій ситуації робити далі. Адже досі існує серйозна загроза, що країна може знову перетворитися на головну базу тероризму. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Новини. Європейське бюро телеканалу «Інтер».
Лише три посольства залишилися у Кабулі. Представників Росії, Китаю та Пакистану досі не евакуювали. Раніше Москва заявляла, що має намір лише частково повернути своїх співробітників додому. Водночас посол країни планує зустрічі з представниками Талібану, щоб обговорити питання безпеки дипломатів. Посольство Китаю свої подальші дії в Кабулі не коментує. Ну, напередодні американський вантажний літак евакуював 640 афганців. На борт не планували брати таку кількість людей. Однак біженці самовільно проникли на литовище та всередину літака, і екіпаж вирішив не виганяти пасажирів та вивіз їх за межі країни. Далі про війну на сході України. Українського військовика поранено сьогодні на фронті. Це сталося вранці поблизу Водяного на півдні Донеччини. Там незаконні збройні формування вели вогонь із мінометів 120-го калібру. Також противник зі стрілецької зброї двічі атакував позиції армійців поблизу Причепилівки біля Пісків, вів вогонь із гранатометів та великокаліберних кулеметів. Напередодні від кулі ворожого снайпера загинув боєць 3-го механізованого батальйону 26-річний Артем Мазур. На загалом за минулу добу 4 ворожі обстріли. Із передової репортаж Станіслава Кухарчука. Ця моторошна музика розірваного металу, немов реквієм за полеглими. Напередодні ввечері тут, на околиці Хмар'янки, ворожа куля обірвала життя 26-річного бійця Артема Мазура. Він був досвідченим вояком, адже став на захист країни ще в 17-му році. Після смерті Артема його побратими стали ще обачнішими, бо є вагома причина. До свого посту Віталій веде нашу групу лише під прикриттям окопів чи будівель. Після короткочасного затища околиці Мар'янки знову перетворилися на пекло. На позиції найманців заїхали снайпери. Було тихо, тишина, але зараз у останні днів 3-4 працюють жорстко. Заїхала група не одна. Аби хоч якось заховатись від снайперського вогню, наші вояки використовують будь-які підручні матеріали або ж навіть спеціальне броньоване скло. Тут набор, ідуть тріплікс і кальонки. Набор стекол. А наскільки Янин Олександр знається, ще рік тому він працював на фірмі з виготовлення склопакетів, але вирішив підписати контракт і йти боронити батьківщину. Для 44-річного чоловіка ця ротація – перший бойовий досвід. Та свого ворога він вже вивчив досконало. Движення відбувається, ми його слышим і зрідка бачимо. Но мы прячем свое движение, не прячет свое движение от нас. Смотришь, главное, чтобы не вылазить. І не підставлятися, других не підставлять. А зміни в поведінці противника можна побачити і неозброєним оком. За останній місяць ворог почав активно застосовувати разом із мінометами навіть ствольну артилерію. При тому, що б'ють не тільки по позиціях наших військових. Останнім часом посилилися обстріли об'єктів цивільної інфраструктури з боку противника, що не дуже зрозуміло навіть іноді. Це провокуючі дії, які настраюють місцеве населення. Учасності проти нас, тому що війна не стухає. Чого очікувати від противника, наші вояки поки не знають. Але українська армія готова до бою і здавати свої позиції не збирається. Станіслав Кухарчук, Сергій Мясоєдов, Ігор Щепет. Новини телеканал Інтер. Донеччина. Російські окупанти у Криму знову затримують кримсько-татарських активістів. Сьогодні на світанку російські силовики вдерлися до осель 5 кримців у кількох районах півострова. Про це повідомили представники суспільного руху «Кримська солідарність». Серед затриманих, зокрема, Раїф Фавзіїв, місцевий імам та багатодітний батько. Адвоката до нього не допустили. Відомо, що всі затримані часто відвідували судові засідання у політично вмотивованих справах проти інших кримсько-татарських активістів. Підтримували сім'ї політв'язнів. Усі обшуки силовики окупантів проводили під надуманими приводами щодо участі затриманих в екстремістській організації. Росія повинна негайно звільнити затриманих сьогодні кримських татар. Про це у Твіттер заявив президент України Володимир Зеленський. Він наголосив, Кремль знову кричить, що порушує права людини у Криму. МЗС України з цього приводу висловило рішучий протест РФ. МЗС України в заяві підкреслило, що розглядає обшуки та затримання як провокації напередодні саміту Кримської платформи.
Ну, а тим часом до Кримської платформи приєдналася Швеція. Прем'єр-міністр Стефан Левен і міністр оборони Пітер Гульдквіст візьмуть участь у становчому саміті Кримської платформи. Це відбудеться 23 серпня. Ну, а загалом про свою участь у саміті заявили вже 44 держави. У Росії розбився транспортний літак Іл-112В. Інцидент стався під час тренувального польоту у районі підмосковного містечка Кубінка. Перед падінням літак зайнявся у повітрі, і всі троє членів екіпажу загинули. Серед версій щодо причин аварії – відмова техніки та помилка команди. Нагадаю, Іл-112В – перший військово-транспортний літак, який Росія розробила самотужки вже у пострадянський період. Випробування оновленого літака почали 2 роки тому. Його готували до участі у військово-технічному форумі «Армія-2021». Планували запустити серійне виробництво. Новітня модель мала замінити українські літаки «А-24» та «Ан-26». Ну, тим часом Україна має змогу вийти у десятку світових експортерів зброї. За словами гендиректора Держконцерну «Укроборонпром», наразі наша країна посідає 20-те місце. «Укроборонпром» цього року повернувся у сотню найбільших оборонно-промислових компаній світу. Ну і варто нагадати, що фінансовий 2020 рік концерн закінчив з чистим прибутком у 2,5 мільярди гривень. Ну а про прибутки та гроші взагалі далі в економічному огляді розкаже Кирило Воронко. З 1 вересня пенсію можна буде отримувати, як і раніше. Згідно з повідомленням Пенсійного фонду України, масового переходу на банківські рахунки не буде. Пенсіонерам треба буде вибрати 2 способи отримання грошей. З допомогою організацій, які здійснюють виплату і доставку, або через один з уповноважених банків. Таких банків в Україні 44. 29 березня Кабмін прийняв постанову, що з вересня цього року пенсії та грошова допомога повинні нараховуватися на банківський рахунок. У травні «Укрпошта» відповіла відключенням усіх терміналів сторонніх банків у своїх відділеннях. Тож 2 червня Кабінет міністрів скасував постанову. На урядовому сайті опублікували ухвалу про тарифи на електроенергію. Згідно з документом, з 1 жовтня ціна для споживачів становить 1 гривню 44 копійки за кіловат-годину, але при споживанні не більше 250 кіловат-годин на місяць. Утім, використовуючи понад 250 кіловат-годин електричної енергії, ціна залишиться незмінною – гривня 68 копійок за весь обсяг споживання. Постанову про зниження тарифи Кабінет міністрів прийняв 11 серпня, а чинною вона буде до 30 квітня наступного року. Україна за 7 місяців збільшила імпорт вугілля на понад 13% проти минулого року. За даними Державної митної служби, вугілля імпортовано на понад 1 мільярд доларів. Більше всього закупили в Росії, частка в імпорті майже 60%. На другому місці США – близько 23%. З Казахстану надійшло 11,5%. Інші ж країни доправили вугілля на понад 5%. Кирило Воронко, новини, телеканал «Інтер». Ну а далі про погоду. Жахлива і водночас мальовнича гроза пройшла у Львові. Місцевим жителям удалося зафільмувати початок бурі. Вражаюча за розмірами грозова хмара за мить накрила місто і принесла потужні шквали. Синоптики природне явище в Україні назвали рідкісним грозовим коміром. Буря тривала недовго, близько півгодини, втім лиха наробити таки встигла. Сильний вітер повалив дерева, ненадовго зупинився електротранспорт. І варто нагадати, що це вже 2-га потужна негода, яка обрушилася на Львів у серпні. На Рівненщині просто на ходу загорівся вантажний потяг. Це сталося неподалік залізничної станції Малинськ між Рівнем та Сарнами. Відео, як з теплового завалить дим, зняли очевидці. На кадрах видно, що спочатку працівники «Укрзалізниці» власними силами намагалися загасити полум'я, але у них не вийшло, тож на місце пожежі викликали рятувальників. Ті приборкали вогонь за півгодини, ну а причини займання та суму збитків поки не встановлено. Було встановлено, що пожежа трапилася у моторному відсіку тепловоза. Ще до приїзду вогнеборців співробітниками «Укрзалізниці» було від'єднано там сам тепловоз від основного вантажного потяга. Пожежу доволі швидко вдалося ліквідувати, жертв постраждалих немає. Пошкоджено моторний відсік.
Ну і далі на тему пожеж. Пожежі в Греції тривають. Поблизу Афін напередодні виникли два нових осередки займання. Горять ліси в горах регіону Лавріо за 60 кілометрів від грецької столиці. Два селища евакуювали, адже полум'я підібралося до житлових будинків. Також спалахнуло на північ від Афін. Через рекордну спеку з кінця липня в Греції нарахували близько 500 пожеж. За два тижні вогонь випалив майже 100 тисяч гектарів. Троє людей загинули. Масштабна лісова пожежа спалахнула і на півдні Франції. В регіон спорядили 650 вогнеборців. Зайнялося за 50 кілометрів від Сан-Тропе. Вогонь уже випалив кількасот гектарів лісу. Аби ліквідувати пожежу, залучили кілька спецлітаків. Середземноморський регіон зіткнувся з серйозною спекою останніми тижнями, але південній Франції досі вдавалося уникати масштабних займань. 890 нових випадків ковід зафіксовано в Україні минулої доби. 27 пацієнтів померли, понад 400 одужали. Найбільші інфікування у Києві, на Одещині та на Харківщині, зазначили ОМОЗ. В Одесі спалах коронавірусу у дитячому центрі «Молода гвардія». Наразі відомо, що в оздоровчому закладі інфіковано вже півсотні людей. Переважна більшість серед них – саме юні вихованці віком від 12 до 16 років. Про стан дітей та інші подробиці дивіться далі. До «Молодої гвардії» діти з різних регіонів України приїхали 7 серпня, а вже 12-го три дівчинки звернулися до медичної частини з характерними симптомами – нежить, біль у горлі, підвищена температура. Протестували і тест вийшов плюсовий. Потім ще зробили тест повністю загону третьому і виявили ще четверо дітей. Нині коронавірус лабораторно підтверджений уже у 47 осіб. Серед них 44 дитини та троє вожатих. Усі вони з дружини Зоряна. Всього в ній 500 дітей – це половина всіх підлітків, котрі відпочивають у «Молодій гвардії». Дружина має окремий харчоблок, ізольована від інших. І це запобігло розповсюдження захворювання на інші дружини, які є в лагері. Наразі лише 4 дитини госпіталізовані в одну з міських лікарень. Недугу вони переносять у легкій чи середній формі. А ось інші хворі – підлітки і дорослі – перебувають у медико-санітарній частині дитячого центру. Загалом їхній стан задовільний, кажуть у закладі. Температури на сьогоднішній ранок із всіх дітей, які знаходяться в нас в ізоляторі, температура тільки 5 чоловік, є 37,2-37,6. Зараз у центрі масово тестують вихованців на ковід, постійно стежать за тими, хто контактував з інфікованими, вимірюють температуру. За бажанням батьки можуть забрати своїх дітей додому, втім поки всередину їх не пускають, адже у закладі оголошений карантин. Племяннику 15 лет, это я приехал его навестить, ну, привезти ему передачу, продукты. Сейчас дети как бы развлекаются, все, но выезд уже, экскурсии все отменили. Вот, і вони всі розвикаються на місці, тобто на морі ходять, там у них там концерти. При цьому санлікарі наразі вивчають, чи були діти інфіковані штамом Дельта. Свою перевірку проводить і поліція. До єдиного реєстру досудових розслідувань внесли відомості за статтею «Порушення санітарних правил і норм щодо запобігання інфекційним хворобам». Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, новини, телеканал «Інтер», Одеса. За добу коронавірусом у світі заразилися більше як 520 тисяч. Найбільше нових хворих у США – понад 100 тисяч. У Європі лідери з захворюваності – Британія – понад 28 тисяч. У Грузії за добу зафіксовано понад 6 тисяч нових заражень. Рекордну кількість від початку пандемії. Найгірша ситуація у столиці – Тбілісі. Через стрімке поширення інфекції там відкрили польовий шпиталь на 500 ліжок для хворих середнього ступеня важкості. Нова Зеландія запроваджує триденний карантин по всій країні після того, як у місті Окленд зареєстровано один випадок зараження. Припускають, що він пов'язаний зі штамом Дельта. Ну а загалом від початку епідемії у світі інфікувалися понад 208 мільйонів. Близько 4,5 мільйонів померли. Із пластиком у хід заборонено. Пляж Айя Тріада став першим на Кіпрі, який оголосив себе територією без пластику. Як заохочують відпочивальників берегти природу і чи допоможе це врятувати від забруднення Середземне море, про це далі в сюжеті.
Пляж Айя-Тріада розташувався у затишній бухті, неподалік курортного селища Паралімні. Це одне з наймальовничіших місць на східному узбережжі Кіпру. Пляж завжди приваблював шанувальників спокійного відпочинку, а тепер ще й прихильників захисту природи. Пластик на Айя-Тріада заборонений. Цей пляж став першим на Кіпрі, де заохочують відпочивальників відмовитися від пластику. Головне, що місцевим і туристам тут пропонують практичні рішення. Наша мета – аби люди самі вирішували залишити позитивний слід на планеті. Найперше встановили контейнери для недопалків і пильно стежать, аби курці ними користувалися. Адже залишки цигарок – найбільш популярне пляжне сміття. Також пропонують прохолодну фільтровану воду безоплатно. Набрати її можна лише у власний кухоль. Дуже хороша ідея. Можна прийти зі своїм посудом і попити води. Замість того, аби користуватися пластиковими пляшками чи стаканами, я цілком підтримую нововведення. Як нагадування про необхідність зберегти море чистим, на пляжі з'явилася гігантська черепаха, виготовлена з пластику. Його кілька місяців у морі і на узбережжі збирали волонтери. Ми прагнемо насамперед привернути увагу місцевих мешканців до нашої ініціативи. Для цього, зокрема, встановили ось таку інсталяцію. Цю черепаху звати Каліпсо. У грецькій міфології це донька океану. Її створив місцевий митець із пластику, зібраного на пляжах і в морі. За підрахунками Міжнародного союзу охорони природи, Середземне море – найбільш забруднене пластиком у світі. Адже його узбережжя густо заселене людьми. Щороку у водойму потрапляє по 200 тисяч тонн пластикового сміття із прибережних поселень і з річок. Найбільші забруднювачі популярні серед туристів Єгипет, Туреччина й Італія. За словами екологів, аби зменшити кількість небезпечних відходів у водах Середземномор'я хоча б на чверть, необхідно, щоб жителі усього узбережжя повністю відмовилися від пластику. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. Канадські науковці відкрили бактерії, які розкладають нафту та диспальне. Дослідження проводили на узбережжі півострова Лабрадор. Учені з'ясували, що низка тамтешніх мікроорганізмів здатна не лише існувати у сильно забруднених водах, але й впливати на процеси розпаду дизельного пального та сирої нафти. Зокрема, прискорення розпаду спостерігали після того, як бактерії підгодовували сполученням азоту та фосфору. Відкриття канадців – це лише початок. Попереду ретельні перевірки та аналізи. По завершенню випробувань науковці сподіваються використовувати бактерії для ліквідації наслідків впливу нафтопродуктів в океан. Компанія Джефа Безоса Blue Origin позивається до суду проти НАСА через рішення державної агенції віддати майже 3-мільярдний контракт компанії Ілона Маска SpaceX. Йдеться про розробку для НАСА місячного модуля у рамках програми Артеміда. У Blue Origin звинуватили НАСА у неналежній оцінці під час тендера. Ті, в свою чергу, заявили, що SpaceX має на рахунку, по-перше, більше успішних орбітальних місій, ну а крім того, пропозиція Маска дешевша. Одна з найбільш амбітних цілей програми Артеміда – це до кінця 2024 року висадити на поверхню місяця першу жінку та наступного чоловіка. Українська православна церква відзначила 7-му річницю інтронізації блаженнішого митрополита Онуфрія на кафедру київських митрополитів. Цієї нагоди на площі перед Успенським собором Києво-Печерської лаври відбулися святкові урочистості. Привітати блаженнішого з'їхалися єпископи та прихожани з усієї України. Сотні вірян зібралися на площі перед Успенським собором Києво-Печерської лаври. Аби привітати предстоятеля Української православної церкви, люди громадяться біля входу. У день інтронізації предстоятель очолив божественну літургію. Ми пережили багато таких нестандартних, необичних ситуацій, які складувались по Божому попущенню, по Божому промисленню. І я сьогодні благодарю Господа за те, що Господь був терпелив, довго терпелив ко мені грішному і ко всім нам. І за те, що Господь допомагав нам в трудні минути. Митрополит Онуфрій очолив Українську православну церкву у 2014 році. Блаженніший став наступником митрополита Володимира, який керував церквою понад 20 років. Блаженніший митрополит Онуфрій своїм пастирським словом завжди закликає всіх нас зберігати єдність. За ці 7 років, непростих років нашого існування, церква наша збільшується. Кількість парафій збільшилася на 466.
За роки правління митрополит Онуфрій став прикладом того, як потрібно боротися за єдність та віру в край важкі часи. Як чоловік, він дуже важливий в нашій країні, тому що його слова слухають тисячі. Многое бывало літо нашому блаженнішому митрополиту Онуфрію. Ці тяжкі времена, щоб Господь і Матір Божа одержали духовно і тілесно. З нагоди ювілею Українська Православна Церква поповнилась трьома новими митрополитами і чотирма архієпископами. Марічка Мельник, Дмитро Курченко, новини телеканал Інтер. І на цю годину у нас усе. Мої колеги вже готують випуск подробиць о 20-й. Не пропустіть. Я ж прощаюся з вами до завтра. Не хворійте.